Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаїві вшанували пам'ять євреїв, які загинули під час Голокосту. В місті оголошено карантин у 13 навчальних закладах. Кількість хворих на кір в Миколаїві збільшилася. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївському товаристві єврейської культури відбувся захід до Дня пам'яті жертв Холокосту. Запалили 6 комунальних свічок в пам'ять про 6 мільйонів євреїв, які загинули під час Голокосту. Я попрошу нашу бувшу узницю, хоча слово «бувше» є условно, можна примінити, Людмилу Михайловну Рідькову зажечь вместе со мною. Про мету заходу розповів голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада» Михайло Гольденберг. Дуже важливо, щоб якомога більше було присутніх на цьому дні молодих хлопців, підлітків. Тому що головне завдання, розумієте, навіть в самій назві звучить слово «пам'ять». Головне завдання проведення цього дня в тому, щоб передати спогади, передати знання тих, хто це пережив, про цю трагедію наступним поколінням. А головне – пояснити, чому таке могло статися, пояснити причини цього і ознаки, які, якщо і будуть відчуватися, виявлятися в якихось вчинках влади або звичайних громадян. Припиняти це. Диму і мраке, свобода біла, птицею мелькнула. Это наше дано, играй под чорним дубом. А может, стоит сделать нам рывок, и станет он немножечко другим? Ведь в детстве мы не думали об этом. Нам было весело, играя в салки. Гоняли друг за другом следом и прыгали все вместе на скаку. В рамках проєкту «Театр очевидців» актори театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури презентували виставу «Стіна». Оттуда возвращаешься з трудом. Представники різних поколінь розповідають свої історії. Тут, в Миколаєві, по радіоточці, голосом Левітана нам сообщили о начале войны. При подходе немецких войск к городу Николаеву завод 61-го коммунара должны были эвакуировать. Мафию предложили, заставили сопровождать свой цех Вона, бачите, повторила за мене все, як я це сама пережила. Все моє життя прожила зі мною. Сама ледве витримала і плакала. Ну нічого, виростали ми, вижили, виживемо, дай Боже, щоб більше не повторилось нічого схожого. Коли ти читаєш в підручнику історії, як це все сталося, це зовсім інше. А коли ось спілкуєшся з людиною, яка це пережила, це набагато сильніше пропускаєш через себе. В связи с началом войны мы вынуждены были эвакуироваться. Тогда мне было 1,5 года. Отец с мамой и со мной в то время были в командировке в Москве от завода электромонтажного треста. И когда началась война, отец отправился добровольцем в армию, а нас постарался эвакуировать. Стена твоих потухших грез, бессмысленных побед. Стена несбывшихся надежд, мечтаний прошлых лет. Стена растерзанной любви,
стена жестоких слов, сгоревших до золы страстей, стена кошмарных снов. Робота над проєктом «Театр очевидця» розпочалася у грудні 2017 року. Мета – розповісти про трагедію єврейського народу молодому поколінню. Те, що ми сьогодні побачили, це є перша основа. Це не якийсь літературний твір чи спогади, які записані вже кимось. Ці історії, які ми почули, це є справжні переживання очевидців та розповідь про них підростаючим поколінням і як слідство, як наслідок хвилювання цього підростаючого покоління, це є, мабуть, ціль проєкту «Театр очевидців». Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До пам'ятника жертвам Холокосту в Миколаєві поклали квіти. Також біля меморіалу головний рабин Миколаївщини прочитав молитву в пам'ять про жертв подій вересня 1941 року. З цього місця у 41-му нацистські окупанти відправили на розстріл понад 10 тисяч євреїв. Сьогодні сюди принесли квіти рідні та близькі розстріляних людей. Серед них Людмила Редькова. Жінці вдалося уникнути гибелі. Тоді їй було 5 років. Чудом уцеліла. Чудом. Дивом вціліла. Дивом. Тому що ось на цьому місці стріляли. Коли востаннє ось на цьому місці стріляли. Це було просто диво. Я вважаю, а мама була українка. Але тоді довго не розбирались. До того ж, по доносу сусідів. Є те, що називається кадіш. Є те, що називається кадіш. Кадіш – це поминальна молитва. Текст цієї молитви говорить про те, що ми молимось за душі цих людей. І просимо Всевишнього, щоб люди стали ближчими до Бога. І все те, що стосується їх духовного продовження життя, було успішним і спокійним. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 3 тисячі миколаївців захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію та грип. З них 824 – учні навчальних закладів міста. Відсьогодні 13 шкіл обласного центру закриті на карантин. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Вичко. На апаратній нараді ми не говорили про оголошення карантину, а говорили про рівень захворюваності. Говорили, що можливо, якщо в разі того, що ми зберемо сьогодні інформацію про рівень захворюваності на сьогодні, можливо, буде прийнято рішення про призупинення освітнього процесу. Але перед тим оперативно зібрали сьогодні інформацію про стан захворюваності дітей, то слід зазначити, що за повідомленнями керівників закладів освіти, більше 20% учнів відсутні у 13 закладах. І ми саме отримали письмове підтвердження цьому від керівників закладів, і на підставі цього письмового листа повідомлення від керівників закладів готуємо розпорядження про призупинення освітнього процесу у 13 школах з 29 січня по 1 лютого 2019 року. Хочу зазначити, що прийняттям такого рішення, при прийнятті такого рішення ми керувалися насамперед наказом Міністерства охорони здоров'я від 6 листопада 2015 року номер 732, згідно з яким затверджено порядок організації та проведення санітарно-протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню грипу та гострих респіраторних інфекцій. Це такі школи, як номер 3, 6, 17, 7, 19, 20, 22, 26, 27, 35, 56, 57, економічний ліцей номер 2, академія дитячої творчості. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, епідпорог захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує норму. За даними п'ятниці, на сьогоднішній ранок епідпорог не перевищує 5% від установленого мінімуму по місту Миколаєву. За минулий тиждень захворіло 824 учні загальноосвітніх навчальних закладів. Тому сьогодні, по медичним даним, підстав для того, щоб оголошувати карантин, по школах взагалі по місту немає.
Адміністрація освіти, вона може прийняти рішення таке, коли не відвідують школу більше 20% учнів, прийняти таке рішення і закрити ті школи на карантин. Просто є такий перебіг захворювання, коли діти легкого ступеню хворіють і батьки не звертаються за медичною допомогою. Ми говоримо про ті випадки, які зареєстровані у медичних працівників по захворюваності. 13 навчальних закладів закрили на карантин до кінця поточного тижня. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаїві на кір захворіло 96 людей. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На сьогоднішній ранок, на 9-ту годину ранку, ми маємо вже 96 захворівших на кір. Із цих 96 осіб, це 32 складають діти і 64 – це дорослі. Маємо спалах кору в другому інтернаті, який знаходиться в Корабельному районі, де захворіло 10 дітей від 7 до 17 років і 3 викладача цього закладу. Всі інші випадки – це поодинокі випадки, проводяться протиепідемічні заходи в закладах і освіти, і в тих колективах, де виникають захворювання. Проводиться вакцинація масова, 978 осіб уже щеплено, 221 дорослий. Вакциною забезпечені в достатній кількості, вакцина за бюджетні кошти. Сьогодні, 28 січня, на вулиці Водопійній, 36, методом спрямованого вибуху демонтували димохідну трубу недіючої котельні. Роботи проведені підприємством ТОВ «Савик» на підставі дозволу Головного управління Держпраці в Миколаївській області. Одна з причин знесення – труба створювала проблеми для авіації, зокрема на аеродромі у Кульбакиному, оскільки її висота 100 метрів. Они по всему периметру или только внизу? Нет, внизу. Нет, вот. Впереди только будет. Здесь чтобы пропил, упала, скажем так. А вот здесь вот они будут находиться. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора!